Різний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене на кухню. І сьогодні я хочу приготувати ось такі суперпрості, смачні кекси на молоці. Змішувати я тісто міксером, і в миску я собі додала 2 яйця, цукор, сіль, і сюди ж додала пакетик ванільного цукру. І тепер буду все збивати до однорідності, до пишності. Ну, маса повинна трішки збільшитися в об'ємі, збивати, типу, як на бісквіт, тут не потрібно. Такого стану я збила яйця з цукром, далі сюди ж буду додавати молоко. І сюди ж буду додавати рослинну олію соняшнику, обов'язково без запаху. І хочу сказати, що продукти для тіста мають бути кімнатної температури. Знову ж таки збиваю. Сійної муки я додала розпушувач, буду частинами додавати в тісто і буду перемішувати міксером. Консистенція готового тіста має бути схожа на консистенцію готової сметани. Ось таку консистенцію має моє тісто, я казала, консистенція густої сметани. І хочу вкотре нагадати, що кількість доданої муки може трошки відрізнятися, її може бути більше або менше. На це впливає багато факторів, тому краще все-таки орієнтуватися на консистенцію самого тіста, а не на грамування. Розподілила я тісто уже по формах. У мене це силіконові формочки, і я їх зазвичай ніколи нічим не змащую. Якщо ж використовувати металеві або ж, можливо, керамічні форми, то їх обов'язково потрібно змастити. І буду відправляти свої кексики випікатися у розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 25 хвилин. Кекси вже готові, ось такі красиві, пористі, вони виходять. І, звичайно, що за бажанням можна прикрасити, я обрала найпростіший варіант, просто посипала цукровою пудрою. Досить просто, швидко, без зайвих зусиль та зайвих складнощів. А надто, коли існує обмеженість у часі приготування, тому ось такі кекси досить, мені, на мою думку, чудовий варіант. Тому раджу приготувати та спробувати. А сьогодні у мене все, і я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості і смачні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.